Шоу «Голос діти». Останній шанс потрапити до національного дитячого шоу талантів. Маленькі гіганти. Якщо вашій дитині від 4 до 8 років, якщо вона талановита, артистична, розкута, безпосередня та унікальна, про неї має дізнатися вся Україна. Заповніть анкету на сайті або дзвоніть на номер гарячої лінії. Пам'ятай, ти не один. Нехай вашою дитиною пишається вся країна. Бували літні дні, а щастя стільки ніби у вісні, його смакуєш ти. Сонце, небо і земля, в моїй обіймі падає життя, я обіймаю я. Оновлена Віола. Фрукти у мінеральній воді. Літо, сезон алергії відкритий. Свербіж, сльозотеча, почервоніння очей, нежить, закладеність носа, чхання. Едем сприяє усуненню сльозотечі, почервоніння очей, закладеності носа, чхання та свербіння. Едем – гостре ніso без алергії. Перша книга про сучасну війну. Там на війні вони зрозуміли, що вдома жінки, яких вони дуже сильно кохають. Війна. Вовчина Текса. Книга, що знайде місце у вашому серці. Шукайте у книгарнях та замовляйте на сайті. Частину коштів від продажу книги буде переказано у благодійний фонд «Центр допомоги» на придбання медичного обладнання для військового госпіталю. Відродження – це коли я знову зможу працювати вчителем. Доступна як медицина від сучасної науки. Відродження – це коли запрацює завод. Коли пенсії вистачає не тільки на ліки та їжу. Коли з'являться нормальні дороги. Відродження – це рівно жити, працюючи на зеленій ринку. Тепер небо над головою та щасливе майбутнє наших дітей. Приєднуйся до відродження країни. Партія відродження. Я довіряю тільки професіоналам. Тому про красу моїх ніг піклується електрична роликова пилка Шоль. Ролик з абразивними частинками дозволяє видаляти огрубілу шкіру легко та ефективно і робить стопи гладенькими та ніжними. Електрична роликова пилка Шоль. Запитуйте в магазинах та аптеках вашого міста. Літо та білі речі. Як же ми завжди скучили. Тепер можна сміливо носити білі речі хоч щодня. І не просто білі, а кришталево білі. Забудьте про сировілі. Тепер є ваниш кришталева білизна. У неї колір стане ще більше. Просто додавайте ваниш при кожному пранні, щоб побачити різницю. Покажіть усім світу, що ваші речі стали ще більшими. Кришталево білі речі – ваниш кришталева білизна. Прямо зараз глобальні знижки до 90% у магазинах Gloria Jean. Поспішайте всією родиною. Ваша ротова порожнина неймовірна. Зубнаймаль – найміцніша речовина в нашому тілі, а 30 тисяч смакових рецепторів відновлюються кожні 10 днів. Ось чому зубна паста Colgate Total захищає всю ротову порожнину. Colgate Total – 100% здоров'я всієї ротової порожнини. Коли все зупинилося, коли постало питання, як країні зрушити з мертвої точки, ми не заглушили моторів. Ми мчали, поки не побачили, країна ожила, і цими своєю енергією призвели її до руху. Тепер у нас є пальне, наше власне пальне. Пальне виробництво, яке задає роботу тисячам українців, а якість упевненість мільйонам. Бензин Energy. Renault Sandero Stepway. Твій автомобіль – твоя свобода. Сталкер. Любиш сміятись? Всім привіт. Люби та смійся. Ну, вас не говорите. Увагу. Вань. Свати. З понеділка по четвер о 20:15 на 1+1. Renault Sandero Stepway. Твій автомобіль – твоя свобода. Прем'єра на 1+1. Нове яскраве шоу від студії «Квартал 95». Таланти з народу. Кидають виклик. Зірка. Шоу.
4 ящики, 4 категорії: спорт, вокал, танці, наука. Учасник вибирає ящик. Він не знає, проти якої зірки доведеться змагатися. Ти віриш в себе до останнього. Не зробить усе, щоб виграти 50 тисяч гривень. Вгадай ящик. Скоро прем'єра на 1+1. 300 років тому розпочалася славетна історія, що об'єднала покоління українців. А сьогодні ми святкуємо ювілей цієї події. Смаколики, музичні виступи, розваги. Відчуй настрій святкового Львова та грандіозну атмосферу. Завітаємо до міста Лева. Кохайте його всім серцем. І за один день зненацька. Знакомство у них уже 4. Видимо, у вашего мужа была такая семья. Ти серйозно? Мерзавець. Ты раздумывая жениться на другой. Я его официальная жена, а ты не знаешь, что тебя распоряжаться. Никто не узнает, а насколько злой. Чи вистачить сил, хто бачити очі пошепті? Подвійне життя. Скоро на 1+1. Всем пока.